Вітаю на Суспільному. Це програма «Сьогодні головне». Мене звати Алла Самойленко і поспілкуємося ми сьогодні з технічним директором акціонерного товариства «Хмельницьгаз» Дмитром Дідичем. Доброго дня. Пане Дмитре, ми хотіли би почути від вас, як газівники Хмельниччини працюють в умовах воєнного стану. І перше, що я хотіла би вас запитати, що змінилося у вашій роботі відтоді, як відбулося повномасштабне вторгнення Росії в Україну? Що змінилося? Наше акціонерне товариство «Хмельницьгаз» відноситься до підприємств, які забезпечують критичну інфраструктуру. І оскільки відповідає за енергетичну безпеку Хмельниччини, ми працюємо в злагодженому режимі, зберігаємо спокій, оскільки в нас не відбувається, дякуючи Богу і нашим захисникам Збройних сил України, військові дії. Тому на теперішній час наші фахівці працюють в посиленому режимі, цілодобово контролюють та підтримують в належному технічному стані газову інфраструктуру, яка досить таки має великий об'єм, вона складається, нагадаю, з більш ніж 18 тисяч кілометрів. Це а також, на Хмельниччині, так? Так, Хмельницької області. А також понад 3 тисяч споруд на цих газопроводах. Це і газорозподільчі пункти, це і шафові установки, системи катодного захисту, таке інше. Особлива увага в даний час приділяється саме службі екстреного реагування 104, оскільки це передова нашого економічного фронту. Усі 21 бригада аварійно-диспетчерської служби працюють в постійному режимі готовності, та при надходженні викликів вони оперативно виїжджають на місце для локалізації, ліквідації можливих та недопущення та вжиття заходів для недопущення можливих аварійних ситуацій. Як часто їм доводиться виїжджати от зараз? І чим пов'язані виїзди? Виїзди пов'язані або ж з витоками газу на обладнанні, в квартирах, в домівках. Це усунення цих витоків газу. На щастя, в нас доволі безпечніше і мирний режим роботи, і тому ми зберігаємо спокій. Не можна сказати, що це норма, коли є витік газу, але таке бувало і в мирний час. Так, так. Однак, ще і на початку оцих всіх бойових дій, дій агресора, з'являлася інформація про так звані мітки на деревах, на якихось будівлях, і це не тільки в нашому регіоні. І були також повідомлення про такі ворожі мітки на газогонах. Що це таке і що робити, якщо раптом житель Хмельниччини, громадянин побачить це або побачить щось підозріле? Ну і ще скажіть, що може бути підозрілим? Так, звичайно. Як нам відомо від наших колег, які на даний час перебувають у зоні активних бойових дій, а також з засобів масової інформації, дійсно ворог вдається до таких цинічних, жорстоких та підступних заходів. Це розставляння отих міток, це підрив не тільки військової інфраструктури, але й є зазіхання і пошкодження і будівель, і промислових підприємств, а також і інфраструктури. Тому ми закликаємо бути всіх пильними та уважними. І в разі виявлення таких підозрілих міток, якихось позначок на газогонах, яких раніше не помічали, а також на спорудах, газорозподільчих пунктах, необхідно негайно телефонувати за телефоном 102 та 104, якщо це мітки, які стоять на наших спорудах або на наших газогонах. Від цього залежить і безпека людей, і безаварійне, і безперебійне газопостачання. Тому необхідно бути дуже пильними. А що робити? Дзвонити за телефонами. Дзвонити 104, 102. Ні в якому разі. А що може бути підозрілим? От
Щось там? Це можуть бути якісь плями фарби невідомого походження, це можуть бути якісь позначки, або ми знаходили такі наліпки, які вішались незрозуміло на газопроводи, а також на будівлях наших споруд. Тому ці наліпки ні в якому разі не потрібно самому здирати їх, закрашувати, необхідно викликати поліцію і наших представників, які би засвідчили той факт наявності тих міток, а також вже потім вжили усіх необхідних заходів для того, щоб їх стерти або ліквідувати. Чи були останнім часом повідомлення пильних громадян про те, що вони щось там помітили? Так, були, поки що знаходили в межах населеного пункту Закупне, але це виявилося, що це мітки наших геодезичних підрозділів, які встановлювали там певні позначки для своїх того, щоб якісь, так, для проєктно-вишукувальних робіт. Так, ну хай так буде, краще помилитися, аніж пропустити дійсно серйозні факти. Нещодавно була інформація про те також, що Хмельницькгаз відновив свою роботу, роботу контролерів, які приходять знімати покази. От хотілося би про це поговорити, бо як про мітки говорили, так і такі були повідомлення, що нібито там хтось приходив, називався представником від газової контори. Скажіть про це, хто приходить, чи приходять, і як їх розрізнити, як не стати жертвою? Так, дійсно, з 14 березня Хмельниччина увійшла в свій звичний, більш-менш звичний стан роботи, тобто відновилися дистанційне навчання дітей, і ми прийняли для себе таке рішення, що наші працівники також для підтримки економіки нашої галузі і можливості надання допомоги нашим колегам, які зараз перебувають в більш скрутних обставинах в зоні бойових дій, ми маємо працювати на повну потужність. Тому і було прийнято рішення, про яке ми повідомили листами Хмельницьку обласну військову адміністрацію, а також органи місцевого самоврядування, що нашими працівниками будуть проводитись роботи з зняття показів лічильників газу, а також демонтаж-монтаж лічильників на їхню чергову повірку, оскільки облік газу є зараз надто важливою таким напрямком, який впливає на загальний розвиток економічної ситуації в нашому регіоні. Тому, дійсно, наші працівники відвідують наших споживачів з тими питаннями, які я озвучив. І відрізнити нашого працівника можна легко. Це працівник має бути в одязі, фірмовому одязі нашого акціонерного товариства. При ньому має бути обов'язково посвідчення працівника АТ «Хмельницькгазу» з підписом та печаткою керівника нашого акціонерного товариства. Це посвідчення містить фотографію цього працівника. І, звичайно, необхідно бути пильними. Я звертаюся до наших споживачів з тим, що, так, необхідно перевіряти посвідчення і впевнюватись в тому, щоб уникнути і не допустити виникнення якихось шахрайських дій з боку невідомих осіб і не впустити до себе в оселю якихось шахраїв. А якщо говорити про те, наскільки сумлінно передають покази наші користувачі, як з цим? Ну, наші користувачі послуг з газопостачання мають безліч можливостей для того, щоб передати покази. Дійсно, покази споживачами Хмельниччини передаються, оскільки існує, крім фактичного підтвердження показників лічильника нашими контролерами, працівниками відділу інспектування,
в наших споживачів завжди залишається ще декілька способів, якими вони можуть передати показник свого лічильника, оскільки з 1 по 5 число місяця споживачі зобов'язані це робити, і вони цим користуються, передаються покази як через особистий кабінет, так і через мобільні додатки, вайбер-ботами, різними чатами, які запроваджені. Всі ці способи є описані на нашому офіційному сайті, і дійсно споживачі цими послугами користуються. Ну, власне, ці способи передати покази лічильника були і до цього, можна сфотографувати, передати. В цьому нічого, насправді, напевно, і складного немає, а передали, а як сплачують? Ну, зі сплатою трошки гірша ситуація, оскільки на 1 квітня подолянами є заборгованість порядка понад 20 мільйонів гривень. Це лише сума за послуги з доставки. Ця сума вкрай необхідна, і тому, користуючись нагодою, хотів би звернутися до наших споживачів, закликати їх сплачувати за можливості, за наші послуги, за послуги з розподілу, оскільки ці гроші спрямовуються потім і на підтримання належного технічного стану нашої газорозподільчої системи, також для проведення критично необхідних робіт з її модернізації чи там заміни аварійних об'єктів. Це і виплата зарплати, це і допомога, це і податки, і допомога нашим Збройним силам, і допомога нашим колегам, які, як я вже сказав, які ми постійно допомагаємо тим колегам, які наразі зараз опинилися в таких скрутних ситуаціях бойових дій. До цього повернемося ще, а хочу вас запитати, як відрізняються оці борги? Вони зросли? Борги, так, вони незначно, але вони зросли. Можливо, того, що дійсно, люди були обмежені в способах оплати, люди декілька, є і певні об'єктивні причини, але наразі хотів би закликати. От ви сказали, допомога Збройним силам України. Чому вона полягає? Ну, наразі наше акціонерне товариство досить потужно допомагає нашим Збройним силам. Це і на днях ми перерахували, наше акціонерне товариство перерахувало понад 500 000 гривень на потреби Збройних сил України. Ми передаємо і автотранспорт на потреби Збройних сил, по можливості забезпечуємо пальним. Також приймали активну участь наші працівники при виготовленні так званих протитанкових їжаків. Ще що ми зробили? Ми виготовляли і реконструювали, модернізовували вагончики, так звані кунги, які необхідні були для потреб територіальної оборони. Оснащували їх, військові дії почалися ще в лютому місяці, тоді було прохолодно. Оснащували їх так званими буржуйками. І також ці буржуйки передавали хлопцям на передову, на фронт. Дуже багато чим. Всього, напевно, що і не перерахувати. Так, такі складні часи. І у всіх вони складні. От коли лунає сирена, рекомендують піти в укриття. Що, як діяти, аби не наражати себе ще й на небезпеку якогось випадку неочікуваного з газом? Так, дійсно, є загальні правила, що має робити кожен з нас, почувши сирену щодо повітряної тривоги. Я коротко нагадаю, це необхідно закрити вікна. Якщо ж прийняте рішення, що залишаються, не спускаються в укриття, то це треба, нагадаю, за те правило двох стін, знаходитись десь в коридорах. Необхідно закрити вентилі. Зауважу, що вентилі закриваються перед газовим лічильником, який встановлений у вас в домівці, або ж перед газовими приладами. Ні в якому разі не потрібно закривати вентилі на будинки, на під'їзди, на газові стояки,
Оскільки... Тоже функція, напевно, ваша, так? Так, так. Оскільки це вже наш прямий обов'язок і наш прерогатива в тому, щоб ці вентилі знаходяться в нас лише під контролем. Оскільки, якщо вони будуть безконтрольно відкриватися та закриватися, це однозначно приведе до можливих аварійних ситуацій. Тому, звертаючись до наших споживачів, до подолян, хотів би звернути увагу, щоб не закривали крани на будинках, на під'їздах, виключно лише ті крани, які в вашому помешканні знаходяться, та крани, призначені для відключення газових приладів, які знаходяться в вашій домівці. Є регіони, де гаряче, де постійні обстріли, і веде себе агресор дуже так, руйнує все на своєму шляху. І як працюється вашим колегам от в тих місцях Чернігів, Суми, Запоріжжя, Харків? Що там відбувається? Чи діляться вони з вами? Так, дійсно, у нас є група компаній, з якими ми плідно співпрацюємо. І також ми зараз і допомагаємо і цим компаніям. Допомагаємо різними способами. Це як передача гуманітарних вантажів, так і необхідного всього необхідного для швидкої ліквідації тих аварійних ситуацій, які в них зараз почали виникати внаслідок бойових, активних бойових дій. Це дійсно колеги, якими робота яких неоціненна. Ми дійсно пишаємося цими колегами, тому що і під кулями іноді, і в період активної фази ці люди прикладають максимум зусиль для того, щоб найбільша кількість абонентів залишалася з теплом і з газом в домівках. А от ті умови, в яких вони, скажімо, зовсім незвичні і, напевно, важко і зорієнтуватися, от чому навчила оця війна в гарячій фазі? Я думаю, що ця війна більш сплотила наші колективи. Я думаю, більш маючи на увазі навіть працівників нашого акціонерного товариства, хоча і ми перебуваємо ще далеко до активних бойових дій, але тим не менше наші працівники абсолютно всіх підрозділів, це і експлуатаційні підрозділи, і виробничі підрозділи, зараз показують максимальну впевненість в своїх діях і також і відповідальність того, що відбувається зараз в нашій країні. Відносно така спокійна обстановка у нас дає можливість працювати так, аби не було таких і забезпечувати серйозних. Абсолютно всі підприємства, які під'єднані до нашої інфраструктури, до газової мережі, безаварійним і безперебійним газопостачанням. Дякую вам за участь у програмі. Знаю, що у вас сьогодні дуже напружений графік, але ви знайшли час для того, щоб прийти до нас у студію. А ми спілкувалися з Дмитром Дідичем, технічним директором акціонерного товариства «Хмельницьгаз». Він поділився з нами інформацією про умови, у яких вони працюють зараз під час воєнного стану, про те, як забезпечують енергетичну безпеку Хмельниччини і життєдіяльність нашої промисловості, бюджетних установ і, зрештою, всіх нас природним газом. Нагадую вам, переглянути програму «Сьогодні головне» ви можете на нашій офіційній сторінці «Суспільне.ua Поділля», а також на YouTube, на нашому каналі.